обкладинках глянцю ми бачимо зірок з ідеальною блискучою шкірою. Та насправді, навіть багаті та знамениті не бездоганні. На обличчі та тілі багатьох майстерно замасковані шрами, за якими ховається справжня кримінальна історія або навіть мелодрама. Віра Брежнєва. Гаряча красуня Віра Брежнєва ховає свої шрами за допомогою тату. Барвистими малюнками співачка прикрасила два рубці внизу живота. Праворуч – слід після видалення апендикса, ліворуч – результат кесаревого розтину. Ліза Боярська. Одна з найефектніших російських акторок теж має помітний шрам. Та ще й у дуже помітному місці – на щоці. Бойове поранення Ліза отримала у 9 місяців, коли перекинула на себе лампу, уламок якої потрапив їй на обличчя. Ріана. Обличчя гарячої співачки Ріани теж виявляється не без вад. Шрам на губі красуні залишив на згадку її екс-бойфренд Кріс Браун. Репер не раз підіймав руку на голосисту діву. Добре, що шрам лишень один. Кейт Міддлтон. Здавалося б, дивишся на красуню Кейт і не бачиш жодних недоліків. Проте прискіпливі фанати все ж знайшли невеличку ваду на тілі герцогині Кембриджської. Це тоненький шрам трохи вище скроні. Як запевняють у королівських колах, це слід після складної операції, яку красуню довелося перенести у дитинстві. Сандра Буллок. Ця зіркова красуня теж має недолік шкіри. Ледь помітний шрам над лівим оком у актриси ще з дитинства. Виявляється, малою вона упала в річку з високого пагорба. Тіна Канделакі. З татуюванням ведучої Тіни Канделакі пов'язана не дуже приємна історія. Стародавній індійський знак сили на її руці ховає страшні шрами від опіків. Кілька років тому Канделакі потрапила у моторошну автомобільну аварію, після якої дивом залишилась жива. Максим. Не помітити шрам співачки на переніссі неможливо. Максим отримала його у дворічному віці, вихопивши на кухні ніж і впустивши його на себе. Слідкуйте за нашими сюжетами. Далі на вас чекає ще більше зіркових таємниць. Ми покажемо вам усе.